Забудьте все, що ви знали про хижаків. Росомаха – це не ведмідь і не вовк, це хижий дух, що існує на межі світів, між лісом і тундрою, між голодом і здобиччю, між життям і смертю. Завдяки неймовірній силі та завзятості, що просто не відповідає її розмірам, вона здатна виживати в екстремальних умовах, підкоряючись лише законам півночі. Кожен її слід – це історія про витривалість та незламну волю. І у цьому відео я розповім, хто вона насправді, як виживає, що їсть, звідки прийшла та як Росомаха пов'язана з Україною. Це історія про силу, витривалість і життя на межі можливого. Росомаха виглядає як щось середнє між ведмедем і гігантським тхором, невисока, але напрочуд кремезна. Усе її тіло немовби зібране з щільних рельєфних м'язів і натягнуте на потужний кістяк. Вона приземкувата, широка в плечах із масивною головою та короткими товстими лапами. Це не елегантна кішка і не гнучка ласка, це компактна машина сили та витривалості. Довжина тіла дорослої росомахи варіюється від 65 до 105 см, а ще від 17 до 26 см додає пухнастий хвіст. Сам хвіст не бере участі в терморегуляції, як у деяких інших тварин, зате добре допомагає під час сну. Тварина загортає ним морду, коли спить у снігу чи в норі. Вага теж сильно коливається, залежно від регіону, сезону та статі. У середньому самець важить від 11 до 18 кг, але в північних регіонах, наприклад у Канаді чи на Алясці, іноді трапляються по-справжньому гігантські особини масою до 25 або навіть 32 кг. Хоча такі повідомлення рідкісні і викликають сумніви у частини зоологів. Самки менші, зазвичай на 10-15% коротші і на 30-40% легші, тобто в середньому їх вага становить близько 10 кг. Для порівняння це приблизно стільки ж, скільки важить середній французький бульдог, але в набагато витривалішому та міцному тілі. Лапи росомахи – це справжній інструмент для виживання. На кожній з них по 5 пальців із довгими загнутими кігтями. Ці кігті не втяжні, як у кішок, і не пристосовані для лазіння. Хоча росомахи із такими кігтями навчилися вправно лазити по деревах. Натомість вони ідеальні для риття нір, розривання м'яса і утримання здобичі. Завдяки м'язистим кінцівкам та сильним суглобам росомаха може копати навіть мерзлу землю, добираючись до падла чи захованих запасів. Лапи у росомах також дуже широкі. Це своєрідна природна адаптація, що дозволяє їй рухатися по снігу. Вони працюють як снігоступи, рівномірно розподіляючи вагу. У той час як вовки чи рисі часто провалюються у глибокому снігу, росомаха біжить упевнено, залишаючи неглибокі сліди. Завдяки цьому вона може наздоганяти ослаблену здобич навіть у суворих зимових умовах. Її м'язи шиї та плечей настільки потужні, що вона здатна тягти тушу тварини вдвічі більшої за вагою, ніж сама. Наприклад, росомахи неодноразово були помічені, коли тягнули тушу молодого оленя або загиблого лося, іноді волочачи її по снігу на десятки метрів, щоб заховати чи затягнути в укриття. Щелепи цієї тварини – це окрема тема. Вони надзвичайно сильні, і ними росомаха легко розгризає замерзлі кістки, товсту шкіру копитних і навіть може відкривати мисливські пастки, якщо запах м'яса привертає її увагу. Укуси росомахи надзвичайно болісні, і їх бояться навіть великі хижаки, включно з вовками. Хутро росомахи – це природна броня від холоду і вологи. Воно щільне, густе і добре захищає навіть у мінус 40. Взимку хутро стає довшим і теплішим, тоді як у літній період линяє.
Шерсть стає коротшою і менш щільною. Верхній шар хутра має водовідштовхувальні властивості, тому сніг не прилипає до тіла, а вода стікає краплями, не проникаючи до шкіри. Один з характерних елементів зовнішності – це світлі смуги вздовж боків. Вони можуть бути кремовими, жовтуватими чи сіруватими, залежно від підвиду та регіону. Є версія, що ці смуги відіграють соціальну роль, допомагають особинам розпізнавати одна одну з відстані. Інша ж гіпотеза – це маскувальна адаптація. Контрастне забарвлення робить росомаху менш помітною серед плямистих тіней у лісі або серед снігу і каміння. Також смуги візуально збільшують тварину, що може відлякувати потенційних суперників. Загальний колір хутра зазвичай темно-коричневий або майже чорний, але трапляються варіанти з рудуватими чи сірими відтінками. Залежно від регіону, забарвлення може мати камуфляжний ефект. Наприклад, у тайзі більш темні особини краще зливаються з лісовим підліском, тоді як у відкритих, засніжених тундрах більше шансів у тих, що мають контрастніші та світліші смуги. Росомаха – це одна із тих тварин, що свідомо уникає людських слідів. Вона обирає найбільш негостинні і малодоступні куточки північної півкулі, де панують холод, тиша і відстані, а не дороги, вогні і конкуренти. Її типові середовища – це бореальні ліси, альпійські тундри, північні тайгові зони, запорошені снігом схили гір і навіть арктичні передгір'я. Там, де температура може не підніматися вище нуля кілька місяців поспіль. Там, де інші хижаки не витримують умов або не можуть знайти собі їжу. Росомаха чудово пристосована до цих екстремальних ландшафтів. Холод не просто не заважає, він навіть грає їй на руку. У зимовий період більшість конкурентів активні менше або зовсім йдуть в сплячку, а патлом замерзає, зберігаючи їжу надовше. У Північній Америці росомаху можна зустріти переважно в Канаді, на Алясці та в деяких холодних західних регіонах Сполучених Штатів, зокрема в скелястих горах, де збереглися ізольовані популяції. У Євразії вона трапляється в Скандинавії, включно з Норвегією, Швецією та Фінляндією, а також у північних і східних регіонах Росії, аж до Камчатки та Чукотки. Її ареал простягається на сотні тисяч квадратних кілометрів, але популяція в межах цього ареалу дуже розріджена. Кожна росомаха потребує колосальної за площею території, щоб прогодувати себе, і чим суворіші умови, тим більшу територію їй потрібно обстежити. У самців домашні ділянки можуть охоплювати від 600 до 1000 квадратних кілометрів, а це більше, ніж площа Києва. В окремі зимові сезони, коли доступ до їжі особливо складний, ця площа може зростати до 2000 квадратних кілометрів. Самки контролюють менші ділянки від 50 до 350 квадратних кілометрів, але й цього більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, у дикій природі росомахи майже не зустрічаються одна з одною. Щоб уникнути конфліктів, тварини активно використовують запахові мітки. Вони мітять територію виділеннями з анальних залоз, залишаючи сигнали на камінні, деревах, снігу або м'ясі. Такі мітки дають іншим особинам зрозуміти, чия це ділянка і коли її востаннє відвідували. Завдяки цьому самці уникають зустрічей із самцями, а самки з самками. Єдиний виняток – це шлюбний період або коли самець заходить на територію кількох самок, з якими має контакт. Попри велику територію ареалу, росомаху складно побачити. Вона рідко з'являється поруч із людськими поселеннями, і навіть мисливцям чи фотографам іноді потрібно роками чекати на одне вдале спостереження. Росомаха – це самітник, вона майже ніколи не тримається групами і не утворює зграї. Її спосіб життя – це постійний рух, обережність і дистанція.
Зустрічі між росомахами, як це вже було сказано вище, трапляються рідко. Якщо це не сезон розмноження, то здебільшого тварини реагують стримано, але насторожено. Якщо обидві однієї статі, ситуація може швидко загостритись, звучить шипіння, демонструються зуби, тіло напружується. Однак часто одна з тварин просто відступає, адже росомахи уникають непотрібних бійок, хоча й не бояться їх. Незважаючи на усамітнений спосіб життя, радіотрекінгові дослідження показують, росомахи надзвичайно рухливі. За кілька місяців вони можуть подолати сотні кілометрів. Самці особливо активні, їхні території в рази більші за жіночі. Причина проста – чим більша площа, тим більше шансів знайти самку у шлюбний період. Блукання – це їхня звичка і спосіб життя. Вони рідко залишаються довго на одному місці, постійно перевіряючи старі шляхи або розвідуючи нові. У поведінці росомахи є цікаве поєднання стратегічності і сміливості. Вона винахідлива, може непомітно стежити за вовчою зграєю, очікуючи моменту, коли ті залишать падло. Або сміливо наблизитися і спробувати його відбити, навіть якщо перед нею кілька більших суперників. Її цікавить усе – запахи, рух, зміни в довкіллі. Вона обстежує кожен запаховий слід, заглядає в кожну нору та відчуває зміни на великій відстані. Улюблений час активності у росомах – це сутінки та ніч. Така поведінка дозволяє їй уникати денних хижаків і мінімізувати ризики зустрічі з людьми. Проте, залежно від пори року, вона може бути активною і вдень. Особливо взимку, коли світловий день короткий, а пошуки їжі не можуть чекати. Адже виживання – це головний пріоритет. Росомахи – це тварини, які здебільшого не створюють зайвого шуму, але коли їм потрібно, вони можуть спілкуватися за допомогою різноманітних звуків. Їхній голосовий репертуар включає шипіння, гарчання, хрипіння, крякання, пирхання та бурчання. Ці звуки служать різним цілям і допомагають росомахам виживати в дикій природі. Коли росомаха агресивна або відчуває загрозу, вона починає гарчати та шипіти. Це її спосіб попередити інших тварин, щоб трималися подалі. У таких ситуаціях вона може бути дуже грізною. Цікаво, що росомахи видають і інші звуки, наприклад, хрипкі та низькі звуки вони використовують для спілкування між собою, особливо між матір'ю та дитинчатами. Поведінка росомахи тісно пов'язана з її звуками. Коли вона полює, вона рухається тихо і спритно, але якщо вона захищає свою територію, її поведінка стає агресивною, а гарчання гучним. А от коли росомаха – це турботлива мати, вона стає м'якішою і використовує ніжніші хрипкі звуки, щоб заспокоїти своїх дитинчат. Це показує, що навіть такі суворі тварини, як росомахи, мають свій спосіб виражати емоції. Попри відносно невеликі розміри, росомаха володіє вражаючою фізичною витривалістю. Мисливці розповідають історії про те, як росомахи виганяли вовків від туші, розривали мисливські пастки, забирали приманки або навіть відганяли собак. Вона не боїться ні людей, ні ведмедів, ні снігу, ні морозу. Якщо тварина відчуває, що має шанс, вона не відступить. Але якщо ризик перевищує вигоду, вона відступить теж. Її поведінка – це суміш хоробрості, розуму і тонкого чуття моменту. Усе це робить росомаху не просто хижаком чи падальником, це тварина з характером, зі своєю гордістю, своїм кодексом і незламною внутрішньою силою. У житті росомахи їжа – це не просто джерело енергії, це щоденна боротьба за виживання. І в цій боротьбі вона майстер балансу між хижаком і падальником.
Особливо взимку, коли живої здобичі меншає, росомаха перетворюється на досвідченого слідопита. Вона уважно стежить за вовками, риссю, лисицями, орлами. Її цікавить не сам хижак, а його здобич. Дочекавшись, коли інші наситяться, вона підкрадається до залишків і забирає те, що може врятувати. Іноді навіть відганяє більших суперників безстрашно і агресивно. Але не слід вважати її лише опортуністом. Росомаха – це вправний мисливець. Вона здатна самостійно вполювати дрібну і середню здобич – мишоподібних, зайців, бобрів, ховрахів та бабаків. В окремих випадках атакує навіть поранених або ослаблених оленів, карибу та молодих лосів. Коли ситуація дозволяє, вона використовує будь-яку нагоду. Її раціон неймовірно різноманітний – м'ясо, кістки, нутрощі, пір'я, навіть шерсть – усе це проходить через її потужний травний тракт. Шлунок росомахи здатен переробити те, що інші хижаки залишають. І у глуху зиму це дає їй вирішальну перевагу. Вона може дістати їжу навіть тоді, коли туша замерзла та закопана під метровим шаром снігу і здавалося б недосяжною. Її щелепи та зуби легко ламають кістки і розривають тверду тканину. Мало хто може похвастатися таким харчовим універсалізмом. Зміна сезонів змінює і підхід до харчування. Весною, коли сніги тануть, з'являється більше дрібних тварин, полювання стає активнішим. Улітку росомаха часто харчується тим, що знайде на своїх маршрутах – падлом, дрібними гризунами, птахами та яйцями. Взимку ж основа раціону – це здебільшого залишки інших хижаків або жертви, які не змогли їм пережити морози. Тоді вона може проходити до 6, іноді 10 кілометрів за ніч, перевіряючи знайомі стежки та схованки. У світі савців росомаха є справжнім майстром таймінгу. Її репродуктивна стратегія – це складна гра з часом і природою, створена для того, щоб дати потомству максимальні шанси на виживання в одному з найсуворіших середовищ планети. Сезон парування починається влітку. Самці мандрують величезними територіями в пошуках самок, залишаючи численні запахові мітки, повідомлення про свою присутність і силу. Конкуренція між ними запекла, сутички можуть бути короткими, але жорсткими, але той, хто перемагає, отримує право залишити по собі потомство. Однак справжня дивовижа починається після запліднення. Росомаха належить до рідкісної групи тварин, у яких спостерігається відстрочена імплантація. Це означає, що запліднена яйцеклітина не прикріплюється до стінки матки одразу, замість цього вона ніби завмирає, чекаючи кращого моменту. І лише з настанням зими, коли тварина має змогу оцінити свій фізичний стан і зовнішні умови, імплантація нарешті відбувається. Таким чином, справжня вагітність триває всього 30-50 днів, а дитинчата народжуються ранньою весною, саме тоді, коли зима поступово відступає і з'являються перші ознаки життя. Зазвичай у виводку від 2 до 3 малюків, хоча кількість може коливатися від 1 до 5. Вони народжуються сліпими, безпомічними, але швидко ростуть. Вже за кілька тижнів вони покриваються густим хутром, а до кінця першого року майже дорівнюють дорослим за розмірами. Материнська турбота – це ключ до їхнього виживання. Перші 10 тижнів життя найнебезпечніші. Самка облаштовує лігво в снігових печерах або серед каміння, ретельно приховуючи його від хижаків. Вона годує малят, зігріває їх тілом і навчає основам, як шукати їжу, уникати небезпек та розпізнавати запахи. Унікальною є іще одна риса – деякі молоді особини можуть зустрічатися з батьком через кілька місяців після народження. Такі короткі родинні зустрічі – виняток серед хижих савців і свідчать про те, що соціальна поведінка росомах складніша, ніж вважалося. Хоч ці контакти нетривалі, вони можуть слугувати етапом переходу від залежності до самостійності.
Поступово малюки віддаляються від матері. Спочатку вони мандрують разом, але вже в кінці першого року починають шукати власні території. Цей перехід критичний. Близько 70% молодих росомах не доживають до дорослого віку. Їх губить нестача їжі, хижаки, холод та хвороби. Саме тому природний відбір настільки вимогливий до материнської турботи та фізичної витривалості. Статева зрілість у самок настає приблизно у 2 роки, у самців трохи пізніше. Проте не кожен зможе залишити потомство, адже конкуренція між самцями жорстка і лише найсильніші отримують шанс передати свої гени. У дикій природі росомахи живуть у середньому від 8 до 10 років, хоча окремі особини можуть дожити і до 13 років. У неволі, за наявності належного догляду, їхній вік може сягати 17 років. З роками активність знижується, шерсть сивіє, зуби стираються, імунітет слабшає. Але навіть у старості ця тварина зберігає свій упертий характер. Розмноження росомахи – це стратегія, побудована на ризику, затримці та надії. У середовищі, де помилка коштує життя, природа зробила її матір'ю з холодним розрахунком, але гарячим серцем. Росомаха – це не просто хижак півночі. Це жива пам'ять про глибоку історію, закарбовану в скам'янілостях, міграціях, льодовиках і ДНК. Вона останній представник стародавнього роду гуло, який зберігся після мільйонів років боротьби за виживання, адаптації і природного відбору. Її рід гуло, що в перекладі з латини означає «ненажера», колись був набагато різноманітнішим. Історія цього роду простежується в скам'янілостях, знайдених на території Євразії та Північної Америки. Предки росомахи мешкали в лісах, степах і тундрах, пристосовуючись до зміни клімату, конкуренції з боку більших хижаків та нестабільності екосистем. Особливо значущим для формування виду став льодовиковий період. У часи, коли північні півкулі вкрилися гігантськими щитами льоду, росомахи змушені були рухатися в пошуках придатного середовища. Ці міграції проходили через сухопутні мости, зокрема через Берингову протоку, яка на той час була твердим суходолом, що з'єднував Сибір з Аляскою. Так сформувалися дві великі популяції – євразійська гуло та північноамериканська гуло-лускус, які попри спільне походження згодом пішли трохи різними еволюційними шляхами. Сучасні генетичні дослідження виявили цікаві розбіжності між цими підвидами. Євразійські росомахи загалом більші, з масивнішими лапами та більш розвиненими щелепами, що ймовірно пов'язано з конкуренцією за великі туші у відкритих сибірських просторах. Натомість північноамериканські трохи менші, але більш компактні та енергоефективні, що допомагає їм виживати у холодних снігових регіонах Канади та Аляски. Викопні залишки свідчать, що ареал росомахи в минулому сягав значно південніше, ніж сьогодні. Знахідки на території сучасної України, Центральної Європи і навіть півночі Китаю доводять, що цей хижак колись населяв великі простори плейстоценових ландшафтів, відкритих тундростепів із суворим, але ще не арктичним кліматом. Ці екосистеми зникли разом із мамонтами, шаблезубими тиграми та велетенськими лінивцями, і росомаха мусила або адаптуватися, або зникнути. Тож вижили тільки найвитриваліші. З настанням потепління після останнього льодовикового максимуму близько 10 тисяч років тому кліматичні пояси посунулися на північ, і росомаха відступила разом з ними. Вона втратила частину свого ареалу, але збереглася в найсуворіших регіонах тайги та тундри, де інші хижаки не витримували. Минуле росомахи написане слідами на скам'янілостях, але її майбутнє ще не визначене. Вона пройшла через льодовики, вижила поруч із мамонтами та шаблезубими хижаками і, можливо, переживе і нас.
Наукова історія росомахи починається з імені, що стоїть у витоках сучасної біології. Карл Лінней, шведський натураліст, що у 1758 році включив цю загадкову тварину до своєї революційної системи класифікації під назвою Гуло-Гуло. Саме ця подія стала відправною точкою для подальших досліджень від кабінетних систематиків до польових зоологів і палеонтологів. У 19 столітті інтерес до росомахи тільки зростав. Дослідники, натхнені романтикою північних земель, вирушали у експедиції до арктичних лісів, прагнучи вивчити цього хижака не лише через шкіри на базарах, а безпосередньо в дикій природі. В ті часи збирання скам'янілостей і таксидермія були не просто наукою, а частиною пригодницького життя. Росомаху відкривали знову і знову, вивчаючи її сліди в тундрі, лісах, печерах та культурі. У 20 столітті акценти змістилися на систематичне вивчення ареалу, поведінки та екології, і водночас з'явилися перші значущі палеонтологічні відкриття. Саме вони дозволили побачити не лише сучасну росомаху, а її тінь у глибокому минулому. Однією з найяскравіших віх стала знахідка, описана у 2011 році. Це правий фрагмент верхньої щелепи, що належав росомасі часів пізнього плейстоцену. Його було виявлено в алювіальних відкладах поблизу Канева на Дніпрі під час робіт біля Канівської ГЕС у 1968-69 роках. Цей крихітний уламок кістки став сенсацією, доказом того, що колись росомаха мешкала на сотні кілометрів південніше, ніж її сучасний ареал. В умовах тогочасного холодного клімату вона почувалася упевнено на територіях, які зараз не належать до її звичних оселищ. Колись її шанували не як ворога, а як майстра виживання, але з приходом ринку, рушниці та пастки росомаха стала тінню на хутровому обрії, жертвою власної унікальності. Її хутро, неймовірно щільне, тепле і з природними водовідштовхувальними властивостями, століттями цінувалося як один із найкращих матеріалів для виживання в екстремальному холоді. Його використовували для обробки капюшонів парок, манжетів, навіть для утеплення авіаційного екіпірування в Арктиці. У 19 столітті мисливський прес набрав обертів. Європейські колоністи в Північній Америці, а також сибірські промисловники в Євразії почали масово полювати на росомах. Вона потрапляла в капкани, її переслідували на снігоходах, нищили її лігва. Особливо постраждали популяції на межах ареалу в Центральній Європі, на півдні Сибіру та у гірських регіонах, де її чисельність була низькою навіть у природних умовах. В результаті хутро принесло славу, але й катастрофу. На певних територіях росомаха зникла повністю, перетворившись на пам'ять у мисливських байках, у старих назвах урочищ та у забутих легендах. І все ж вона вижила. Завдяки своєму характеру, полохлива, обережна, самітна. Сьогодні росомаха входить до переліку охоронюваних видів у багатьох країнах, і міжнародне законодавство не допускає безконтрольного відлову. Відповідно до даних Міжнародного союзу охорони природи, її глобальний статус найменше занепокоєння, проте це радше символ загальної стабільності, ніж гарантія безпеки. У Європі з 2016 по 2023 рік чисельність росомах зросла на приблизно 16%, а ареал на 4%. Це обнадійлива динаміка, яку вдалося досягти завдяки охоронним заходам у Скандинавії. У Північній Америці, де переважає найбільша частка популяції, понад 35% усіх дорослих особин зосереджено в Канаді. Їх загальна кількість перевищує 10 тисяч дорослих тварин. Але ці дані лише знімок, не фільм, адже ситуація динамічна. У суворих північних умовах росомаха зарекомендувала себе як один із найвитриваліших і найефективніших хижаків середнього рівня. Вона здатна не лише виживати там, де інші тварини здаються, а й конкурувати з більшими суперниками.
Її сила – це поєднання фізичної міцності, розвинених інстинктів і впевненої поведінки. Прямих ворогів у росомахи небагато, у більшості випадків її уникають навіть великі хижаки. Ведмеді, вовки чи пуми можуть становити загрозу, особливо в ситуаціях конкуренції за їжу або територію, але відкриті зіткнення трапляються рідко. Найчастіше все обмежується обережною демонстрацією сили з обох боків. Молоді або ослаблені особини можуть стати здобиччю хижих птахів, зокрема беркутів чи сипів, і навіть між самими росомахами іноді виникають конфлікти, боротьба за територію або за шлюбного партнера, часом завершується серйозними пораненнями. Особливу роль у виживанні відіграє її поведінка. Росомаха смілива, іноді навіть зухвала, вона створює враження тварини більшої, ніж є насправді, і часто саме це зупиняє потенційного хижака. Однак найбільша загроза для росомахи – це не інші тварини, а людина. Полювання через цінне хутро, яке тривало століттями, залишило свій слід. У багатьох регіонах це зараз заборонено, але браконьєрство досі трапляється. Крім того, розширення інфраструктури, видобуток корисних копалин, лісозаготівлі і активний туризм поступово зменшують площі придатного для життя середовища. Тож росомаха – це не герой легенди, а справжній боєць. Вона поєднує в собі тваринну силу, холодний розрахунок і природну харизму виживання. Її оборона – це не лише бій, а стратегія, не лише агресія, а інстинкт, не лише зуби, а розуміння, коли час діяти, а коли зникнути у снігах. Росомаха – це уособлення дикості і нескореності природи. Вона демонструє неймовірну силу, витривалість і здатність виживати у найсуворіших умовах. Ця тварина – жива легенда півночі, що нагадує нам про важливість збереження дикої природи та балансу екосистем. Хоча сьогодні росомаха живе далеко від України, ми знаємо, що колись її слід залишився і на нашій землі. Знахідка частини щелепи в Каневі нагадує, дикість та сила цієї тварини колись були частиною і нашої природи. І навіть якщо вона більше не блукає нашими лісами, пам'ять про неї – це частина історії українських земель. Підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Також розкажіть в коментарях, що вас найбільше вразило в цій незвичайній тварині та яку ще легенду дикої природи України ви хотіли б побачити в наступних відео.